Берегівський український народний театр був створений в 1956 році. Важливу роль засновника та керівника взяла на себе славнозвісна у той час артистка, в подальшому театральний режисер Ярослава Іванівна Бандурович. Говорячи про український народний театр, треба вспомнити тих людей, які стояли у істоків заснування цього театру. Це Ярослав Іванівна Бандурович, людина, яка приїхала з Закарпаття з польським акцентом, з українською душею. Ярослава Іванівна прожила в місті майже все своє життя. Тут і вона знайшла свій спочинок. Але те, що вона зробила, стало засновником українського театру. В 1959 році колективу було присвоєне почесне звання народного. За 4,5 десятиліття плодотворної праці Ярославою Іванівною було здійснено постановку 70 творів українських та зарубіжних класиків. Ярослава Іванівна вперше в угорському місті, де існував чудовий, безумовно чудовий угорський народний театр от Шобера, вона стала режисером українського народного театру. Ця гарна жінка з величезними голубими очима могла зачарувати кожного, а більше всього зачарувала своєю душею, своєю відданістю до своєї роботи, своєю відданістю до України, своєю любов'ю до глядачів. Понад 705 вистав приглянули близько 120 тисяч глядачів за такими п'єсами, як «Назар Стодоля» Тараса Шевченка, «Із Загори Кам'яної» та Лалаєвського, «Ніч під Івана Купала» Михайла Старицького, «Не бійся, мамо» Думбадзе, «Чужий дім» Зарудного, «Украдене щастя» Івана Франка, «Останній вальс» Бедзика, «Поїзд прийде вчасно» Суходольського, «Скрипка Гуцула» Мокрієва, «Земля» Ольги Кабулянської та багато інших. Ярослава Іванівна Бандурович – це велика постать в історії нашого міста, в історії українознавства міста. Її заслуга в чому полягає? В тому, що із 1953 року вона, приїхавши в місто Берегово, бачить, вона започаткувала український драматичний театр. Чому саме вона взялася за це питання? Спілкуючися з нею, часто вона говорила про те, що вона горда тим, що вона може це зробити, що вона має дані природні для цього. І навколо неї зібрався актив людей, які її підтримував і які хотіли донести в угорськомовному регіоні Берегова, тому що це тут рідко, де ти почуєш українську мову, особливо в ті роки переважала все-таки українська, угорська мова. За виставу «Іосі Уліані, поки верба не перекинулась», колектив був удостоєний звання лауреата Республіканського фестивалю 1976 року і нагороджений дипломом першого ступеня. З виставою Павла Корчагін за п'єсою «Бондаренко» театр у 1978 році був учасником 17-го міжнародного фестивалю драми і художнього слова у Чехословаччині. Это необыкновенная женщина с таким талантом, как режиссер, как сценарист. Она такие делала выступления. А это одаренейшая женщина была. Столько энергии в этой женщине было, что хватило на всех. Вот. Мы все, понятно, восхищались, что такое яркое солнце появилось в Закарпатье, появилось в Берегове. Фанатка не тільки театру, фанатка України.
У неї можна було повчитися, як треба любити свою рідну вітчизну. Багато, багато чого можна було навчитися по всій, я б сказав, настоящій українці. В 1986 році учасником 25-го міжнародного фестивалю української драми в Чехословаччині з виставою «Зустріч опівночі» за п'єсою Василя Шевченка, де був відмічений та нагороджений похвальною грамотою та цінними подарунками. Оцінена завдяки україномовній громаді. І ми, колектив першої школи, ще тоді була українська школа, теж ми висували на зборах колективу. Ми рекомендували міській раді її присвоїти звання проурбе, тобто за місто. Вона одержала цю високу нагороду, яка присвоювалася в той час один раз у 2-3 роки. Ярослава Іванівна одержала вже це звання, правда, посмертно. Ставила дуже багато п'єс з великими успіхами. Вона почала працювати з 56-го року. І вона дуже скоро вивела театр на такий високий професійний рівень, що театру присвоїли звання народ. Як ми знаємо, звання народ – це вища нагорода аматорського колективу. Очень много воспоминаний связано у меня с театром Ярославы Бондурович и с новым возрожденным театром. Все эти воспоминания, как шкатулка с драгоценностями, хранятся в моем сердце. И все они связаны с нашим городом. Что-то есть в этом маленьком городе, что сюда от больших дорог возвращаемся в радости, в горе ли, отдохнуть от своих тревог. Может, манит нас вирка извивами, может, манит нас тополя, может, дни, когда были счастливыми, помнит с нами эта земля. А быть может, мы возвращаемся, побывав в далеких краях, так как нам только здесь улыбается наша юность, наши друзья. Трупа була постійним учасником обласних та республіканських фестивалів. Наприкінці 80-х років Ярослава Бондурович змушена залишити театральне життя через хворобу, і робота трупи на певний час припинилась. Учасники колективу, її віддані прихильники, глибоко сумували з цього приводу і підтримували її всіляко. Так колись її щирий прихильник, учасник театру, письменник, редактор газети «Вісник Берегівщини» Павло Загрійчук напише про неї у своїй повісті «І цвіла калина край села», як про справжню аристократку духу. Я любив Ярославу Іванівну, її високе чоло, незбагненний, мов Джоконди, погляд, довгу чорну косу, якою вона зазвичай обрамляла голову. До коси дуже пасувало чудернацьке пасмо, що ковойдилось від найменшого подиху вітру, що робило зачіску, а відтак і постать, поспіль принав. Все це надавало їй шарму справжньої аристократки. А вона й була аристократкою. Ні, не за походження, а за духом. Але її не змогли зламати ні лють варшавського шовінізму, ні нацистський расизм, ані цинізм радянського тоталітаризму.
і нерідко в колі повстанців вона читала: «Не треба нам нічого від життя, ні почестей, ні грошей, ані слави, лише в країні треба вороття святої української держави». Вдячний Всевишньому Богу за те, що Він дав нам таку велику можливість продовжувати велику справу славнозвісного режисера, засновника Бериївського українського народного театру Ярослави Іванівни Бандуровича. Адже вона нас, режисерів, вчила тому, чому не вчать в книжках і літературі – порядності, людяності. Вона вчила, якщо ти віриш на 100% в свою справу, то, незважаючи на різні суспільні кризові явища, війни, вона в тебе обов'язково вийде. І ми ще раз сподіваємося, що ми, режисери, і наш оновлений театр будемо з гордістю і честю носити імені Ярослави Бандуровича.